Ходорковський – так називається фільм, який стартував в Росії. Поки що це передпрем'єрний показ. Офіційно документальна стрічка про колишнього голову компанії «Юкос» в прокат вийде 1 грудня. Утім, побачити її можна буде лише в одному кінотеатрі. Решта залів Росії відмовилася від її демонстрації. Усі запевняли, ніяких вказівок зверху не було. Просто фільм не розважальний, тож не підходить за форматом. Режисер картини Кирило Тущий вже назвав подібну реакцію дивною. Адже Ходорковський успішно стартував на Берлінському фестивалі і став справжнім бестселером в Європі. Коли ми тільки подали заявку, більшість кінотеатрів одразу погодилася на показ. Я дуже зрадів, адже не очікував такої реакції. Та згодом зали почали відмовляти, і в результаті залишився лише один. Але я все одно вважаю це великим проривом. У стрічці немає ніякого прихованого змісту. Вона зовсім не про російську політику. На ній я абсолютно не розуміюся. Кіно лише про окремо взяту людину, і всі обставини ми намагалися оцінювати дуже об'єктивно. В Києві презентували новий і вельми амбітний